І зараз з нами на зв'язку український кореспондент в Ізраїлі Леонід Барац. Леоніде, я вас вітаю. Яка на зараз ситуація в Ізраїлі? Чи оговталась країна після масованого обстрілу? Що з інфраструктурою? Чи будуть завтра працювати школи та дитячі садочки? В якому режимі працюють аеропорти? Добрий вечір. На сьогодні аеропорт відновив свою роботу близько 7 години ранку, але обмеження у школах та дитячих садочках ще продовжено. Як ви можете побачити позаду мене, країна функціонує у нормальному режимі, але просто в ці хвилини, коли ми зараз з вами спілкуємося, Ейлат, це на півдні країни, були активовані сирени та ракетні перехватчики. Можливо, це були якісь запуски від хуситів з Ємену. Ще чекаю на новини. Леоніде, а чи відомі настрої у владних кабінетах Ізраїлю? Власне, ЗМІ сьогодні повідомляли, що Байден відмовляв прем'єра Беніміна Нетаньягу від атаки по Ірану у відповідь. Що відомо? Дослухається Ізраїль чи ні? Власне, вчора Ізраїль, офіційний Ізраїль, обіцяв болісну відповідь, яка була би навіть усередині Ізраїлю. Але сьогодні Бені Ганц, який був колись міністром оборони під час підписання акордів Абрааму, це договори при участі Об'єднаних Арабських Еміратів та Королівства Бахрейн, коли було і узгоджено про цю систему Middle East Air Defense, яку ми бачили всі в дії цієї ночі, що, можливо, треба зберегти напрацювання цієї коаліції і не провокувати Іран на наступну відповідь. Адже кожна ніч таких захистів від іранських ракет коштує державі Ізраїль десь близько 4 мільярдів шекелів або трішки більше 1 мільярду євро. Я теж чув, що сьогодні ввечері збирався військовий кабінет, і вони думали, як можна поєднати дві фази бойових дій. По-перше, наказати Іран, і по-друге, повернути заручників, які ще перебувають в секторі Газа. Сьогодні стало відомо про те, що армія оборони Ізраїля набирає ще бригади резервістів для того, щоб якось владнати кризу у секторі Газа. Президент США Байден сказав, що якщо буде втручання Ізраїлю та відповідь проти Ірану, можна буде якось забути про звільнення заручників, адже резерви держави Ізраїль не гумові. Леоніде, деякі експерти припускають, що атака Ірана спровокована, зокрема, і впливом Росії. Адже ескалація на Близькому Сході для Москви вдали привід відвернути увагу і світових медіа, і світового політикума від України. Що кажуть в Ізраїлі з цього приводу, і яка ваша думка? Власне, я чув багато таких думок, і я вважаю, що це цілком ймовірно, адже Росія взагалі намагається дестабілізувати усюди. Ще важливо зазначити, що на північному кордоні Ізраїлю поблизу Сирії розташовано декілька нових російських форпостів. І, звичайно, Росія зацікавлена в тому, щоб робити більше дестабілізації для того, щоб уміцнювати свої зв'язки з терористичними режимами. Проте, я гадаю, що Росія та Іран побачили, що весь цивілізований світ сьогодні з нами. Зокрема, канцлер Германії Шольц звинуватив Іран. А президент Франції Макрон ще до того казав, що Франція повинна буде втрутитися, якщо ескалація продовжиться. Дякуємо вам, Леоніде, за цю інформацію. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Леонід Барац, український журналіст в Ізраїлі.